Наступний день життя на землі. Сьогоднішній день це піша прогулянка або похід з дистанцією в 20 кілометрів. Ціль – дійти до озер, які оточені лісом, розпалити вогонь, як завжди, заварити чаю, приготувати хот-доги або, на нашу мову, гарячі собаки. Я взяв з собою всі необхідні інгредієнти. Тож сьогоднішній день це навантаження на ноги, можливість відпочити морально, ну і шлях в 20 кілометрів через отакий рельєф, через ліса, поля із можливими пригодами. Бачу або оленя, або косулю. Кут нахилу непоганий. На мене біжить зграя собак. Щось мені це не подобається. Ну це жесть. Так. Я вже бачу, що навряд чи я тут. Та ну звісно, я тут не пройду. І шлях туди, тут явно по воді. Воно того не варто. Краще повернуся назад. Ну, отакий маршрут. Кут нахилу непоганий. Зі снігом добавля родзинки. Трохи відпочити треба. Десь 5 кілометрів всього пройшов. У мене зараз ланцюг думок, я згадую місцевість, кладовище. І що вже не так далеко знаходяться будинки, де живуть, причому заможні люди. І я нещодавно вивчав цю тему життя біля кладовищ. І виявляється, що не також і небезпечно жити біля кладовищ, але є свої нюанси. Є, звісно, так звана санітарна зона і бажано жити не ближче, ніж 500 метрів від кладовища. Ну, звісно, що скільки я сіл проїжджав, будинки набагато ближче знаходяться. Але там в цілому найбільший ризик – це ґрунтові води. І якщо є, наприклад, колодязі у людей, то це, напевно, єдина небезпека. Там ґрунт, звісно, що фільтрує ці всі, я буду сказати, органіку, яка людина виділяє після смерті. Але ґрунт там треба особливий. Наприклад, глина, якщо це дуже добре, якщо пісок, то це погано і треба подалі від кладовищ жити. І, до речі, міф стосовно того, що там якісь трупні запахи є, інфекції, ні, такого нема. Просто перенасичується, виходить ґрунт, попадає в ґрунтові води, особливо якщо вони близько. Якщо поховання щільне, наприклад, регулярне, це так, це є ризик. Ну а стосовно моральної складової, наприклад, просто жити, як часто є будинки з видом на кладовище, напевно, звикають просто. Зовсім маленька мишка. Вже все. Закінчила своє життя на цій планеті. До речі, дуже багато слідів на моєму маршруту. Я не розумію, хто тут ходить ще й в таку пору.
Ну, можливо, за дровами, да. Бачу або оленя, або косулю. Застигли і дивляться на мене. Один побіг, один все, другий все, розбіглися. Тут їх ціла зграя. Побігли. Тут 5 їх. Зупинилися, дивляться на мене. Ну вже треба бігти. Давайте. Фух. Ось. Пробита тропа їх. Сліди від копит. І туди вони побігли. Я скільки? 8 їх нарахувалося. Так, на мене біжить зграя собак. 4, 5, 6 собак. Ні, точно ризикувати не буду. Через них йти. Пішов назад я. Щось мені це не подобається. Я не знаю, чи пройду я. Дуже слизько. Вийшов на дорогу. І це добре. Але вона веде в зворотньому напряму, звідки я йшов. Буду зараз думати. Та що його думати? Треба різко звертати і все ж через хащі лізти туди, в ту сторону. Ну якось йдеться. Вже добре. Єдине, що я без поняття, де я вийду. Приблизно орієнтовно розумію. Знову вийшов на дорогу. Звідси дрова тягнуть. Не знаю, чи легально. Запальничка. Працює чи ні? Та наче працює. Ну мені пригодиться. Фух. О, через такі хащі пробирався. Що я можу сказати? Пересік дорогу, яку я мав пересікати набагато далі. Йду по стежці тварин. Тільки тваринні сліди. І виходять вони на річку. Йду вздовж по правої сторони річка, з лівої дачі, але більшість ніби закинуті. Виліз з цих хащів, що позаду, побачив ж наскільки я весь брудний. Ноги мокрі, сумки все мокре. Зараз біля вогнища треба буде просихати. Чайки кричать.
О, знак на стовпі. Вулиця Грушева. Прекрасно. Я на вулиці Грушева. Ось така вулиця. Останні будинки дач закинутих. І при цьому ж виявляється, я тільки що проходив з вигляду абсолютно покинуті дачі, але там живуть люди, собаки, тобто все як треба. І це зараз взимку. Ну, яка дача взимку. Та напевно я розумію, хто там зараз може жити взагалі в дачних кооперативах. Такий час зараз. Ще якусь дистанцію треба пройти. А вже відчуваю важкість в ногах. Не буде 20 кілометрів за сьогодні. Вже зрозуміло, що я зайвий кілометраж намотав. А чого воно зайве? З іншої сторони, це я так сприймаю, що воно зайве. Це частина маршруту. Не запланована, та й все. Вертаюсь назад по цій самій річці. Там тупік. Ну там отакі непролазні хащі. Зараз спробую отут пролізти, там вже трохи і поле, і вздовж по полю все ж таки йти. Ну, отака ділянка пішла. Ну я не знаю, як це коментувати. Ноги вже мокрі. Ну це жесть. Ось вона, рідненька. Вже майже фінішна пряма. Я вже бачу ліс. Зараз треба знову якось обійти цю річку. Отже ж, ситуація непроста. Не там я все ж вийшов, де треба. Як варіант скоротити тут. Але підійшовши, ні. Страшно. В тому плані, що я там просто застрягну. Я буду до вечора йти, скорочувати. Тому в обхід ґрунтова дорога є. На жаль, так. Просто вже відчуваю в ногах, що явно вже більше 10 кілометрів. Явно я не буду вертатися по цьому самому маршруту назад. Прийдеться йти по перевіреному, як в минулому відео, через кладовище. Просто там є декілька ділянок небезпечних. Ну, люди викрадають людей, полювання йде. Мені взагалі по відчуттям здається так, ну, кількість тих, хто ловить, більша тих, кого вони ловлять. І сумно дивитись, наскільки ж ці люди з насолодою це все роблять, свої ж, це ж наші ж українці, які за власним бажанням не хочуть йти туди, куди треба. І при цьому ловлять інших своїх же ж українців. На жаль, такі реалії сьогоднішні. Знову місток через річку, вже другий. Тут від тої річки вже нічого не залишилось. Я дійшов. Нарешті цей сосновий ліс. Зараз вглиб і вже там озера. Слава моїм ногам, що витримали.
Витримали всі забаганки мого мозку придуркуватого. Сосновий ліс. Я дивився інформацію стосовно смерті, народжуваності. Так от, в цілому на планеті людей зараз 8 там з копійками мільярдів. І щосекунди народжується 4 людини, а вмирає 2. Тобто зараз, поки я це сказав на відео, вже скільки людей народилося та померло. Поки ви це почули, ще якась кількість народилась та померла. Отаке циклічне життя, швидке. Щось прямо зараз відбувається. Хтось зараз прямо зараз помирає, хтось народжується, когось там, не знаю, можливо, весілля проходить, хтось переживає за завтрашній екзамен. І так, розмірковуючи про це все, хочеться накласти це все на зараз, на сьогоднішні реалії, сьогодення, на війну. І думаєш, як це взагалі люди влаштовують війни. І так часу мало. Люди ще виділяють на це час. Взагалі розумієш, наскільки у нас дійсно крихке життя. Це ж ми самі люди його і створили. Люди, це ж ми самі ті самі тварини, просто з свідомістю, все ж таки з розумом, дійсно непогано еволюціонували. Зробили кордони, держави і якось функціонуємо. Дуже багато в чому ключову роль відіграє гроші, економіка, ті ж самі санкції, наприклад, іноді там можуть впливати. Це все добре, але розуміючи це, все ж таки і розумієш, що життя крихке, наскільки все на умовних, дійсно на умовних домовленостях побудовано цей наш світ. Тому живіть своє життя, саме своє. На початку відео я балакав про тему кладовищ, так от я її, напевно, зараз, щоб закрити, з похованням. Стосовно саме, що з тілом відбувається відразу після поховання в гробу. Мені здається, розуміючи це, по-іншому дивишся на багато речей. І я вивчив загальну інформацію, там умовно по періодам, що відбувається, грубо кажучи, одразу від початку, як поховали, що далі відбувається з тілом. Так от, перші 3 дні охолоджується тіло і твердіють м'язи. Від тижня до 2 вже починається активне гниття тіла. Там утворюються гази всередині, тіло розбухає. І в першу чергу дуже швидко розкладаються наші внутрішні органи. Далі вже там від місяця і приблизно до півроку вже активно руйнуються наші м'які тканини, тобто тіло. До речі, ще багато залежить від ґрунту. Тобто, якщо вологий, то це все дуже швидко відбувається. Якщо сухий, це все повільніше. Далі від 1 року вже й до 3 вже більшість наших м'яких тканин зникають. Звісно, що залишаються кістки, якісь можуть сухожилля. До речі, одежа теж дуже довго може зберігатися. Одежа і волосся. Волосся теж дуже стійке.
довго зберігається і там під впливом все ж грибків руйнується, але довго. Після 5 років і до 10 вже залишаються тільки кістки, там може дрібні якісь фрагменти одежі можуть. При цьому кістки ще міцні. Після 20 років і до 50 приблизно вже йде активне руйнування кісток. Вони такі крихкими становляться. Ну а після 50 років і далі вже поступово розкладаються і кістки. Але знову ж таки все вже залежить в першу чергу від вологості. Ну от якось так поступово зникає і наше тіло. Може хтось запитає, куди ж дівається наша душа, про неї так багато балакають, то не знаю, а що таке душа взагалі? Як її ідентифікувати? Ну що ж, я на озері, нарешті. Шукаю місце і розпалюю вогонь. Бо дуже хочу їсти вже. Все, звісно, добре, але я якось так був зайнятий своїм шляхом сюди, що не додумався за дрова. Вони всі, майже всі, покриті льодом, дуже вологі. І, ну, сосиски то таке, я їх якось прокопчу димом. А от з чаєм, напевно, не вийде. Звісно, що спробую, ну, ситуація не дуже. Ну, якось потроху розпалив. Мені головне на чай. А сосиска то таке, я можу якби замість хот-дог, колд-дог влаштувати собі. Тобто холодну собаку з'їсти. Головне гарячого чаю попити. Чай в мене сьогодні буде чорний з бергамотом. Запах те, що треба. Якраз на холодну пору року. Ну а поки мій чай намагається заваритися, спробую приготувати колд-доги. Такі в мене булочки. Булочка шкільна. Коротше, у нас в школі таких булочок типу хот-дожних не було. Я пам'ятаю і періодично згадую ситуацію свою в школі, десь 3 клас, може я був, що я знайшов 50 копійок. І я знав, що на цю суму є найдешевша булочка, така кругла, посипана цукром. Я знайшов і я побіг прямо в столовку купляти цю булку. Я не міг втриматись, я її почав їсти прямо на уроці. Це, напевно, взагалі моя перша покупка була, так от, щоб за гроші. І я її їв, і я пам'ятаю, що вчителька мене присоромила. Вона щось балакала там класу, а потім каже: от Денис на уроці їсть булочку. І мені так стало соромно.
Я почервонів, булочку спрятав з пакету, вона ще така, вона вже була не свіжа, все в крихтах. Коротше, отака ситуація. Чогось вона мені запам'яталась, з голови не виходить, не знаю чому. Можливо, те, що перша покупка була, перша знахідка коштів, взаємодія з цими копійками. Ну, може, то, що їсти ще хотілося, не знаю. Ну, я пам'ятаю, що булка була смачна. Отака історія з булочками. Коротше, булочка шкільна в мене. Інгредієнтів. Сосиски індичі, польські, до речі. Скоро все у нас з Польщі буде. Потім в мене є огірки, вже нарізані, солоні. Ну і ці банці я, щоб не брати, бо вага, відразу закинув 3 інгредієнта: гірчиця, кетчуп, майонез. Зараз все змішую, розрізаю булки і буду їсти холодні хот-доги. Мені головне чаю гарячий, щоб організм всередині зігрівся. Все, вода нагрілася достатньо для того, щоб все ж насолоджуватись чаєм. Чорне з бергамотом. Ну і ось мій холодний хот-дог. Отак він виглядає, вже його під'їдаю. Не дуже на вигляд, але на смак відчувається так, як після 15 кілометрів пройдених пішки. Зараз буду проводити операцію по заміні носків. По-перше, холодає. По-друге, я відчуваю, наскільки ж промокли мої ноги. І в мене є одна пара сухих носків і навіть бахіли. Я підозрював, що всяке може бути. Да, і перший мокрий і другий. Тому найголовніше, я думаю, першим шаром саме цю суху пару вдіти. Зверху бахілу, а на нього вже один шар верхній, який був. І має бути тепло. Отже, шкарпетки замінені. Якось більш-менш поїв, чаю попив. Відпочиваю і рухаюсь додому. Вже по темряві, тож знімати не буду. Хочеться трохи посидіти, бо мені здається, я вже тут не скоро буду. І взагалі кудись виїжджати. Зараз дуже непросто з цим. Не скоро це буде. А тим не менш, час йде, день за днем. Я вже прожив. Я зараз усвідомлюю більше чверті сторіччя, або ж іншими словами, більше третини свого життя, ну якщо брати середньо, скільки живуть люди. Так згадував нещодавно тут про шкільні роки, там 3 клас. Так часто в голові ще раніше, там 4-5 років, коли ти усвідомлюєш перші рази, що ти живеш взагалі. Там 4-5 років, знову ж таки, і зараз. Скільки часу пройшло, скільки всього пройшло.